Всім привіт! З вами знову Іра. Нарешті прийшло натхнення записати відео. Це вже відео зняте мною в Канаді. Ми вже приїхали в Канаду. Там ззаду видно трошки будиночок, в якому ми живемо. Будиночок цей не наше постійне місце проживання, я там потім розкажу, напевно. Місце це називається, де ми зараз орендуємо, воно називається Airbnb, щось таке. Ми знімаємо тут кімнату і поки маємо жити тут до 1 серпня. Далі побачимо, тому що пошуки з квартирою йдуть не швидко. Скільки ми вже тут? Ми вже тут тиждень і 2 дні. За цей тиждень ми вже зробили немало справ, які повинні новоприбулі робити по приїзду. Що ми вже зробили? Я вам скажу так коротко. Ми вже відкрили банківський рахунок, ми вже відкрили кредитні картки, але їх потрібно ще чекати там на протязі 10 днів. Потім, що я ще можу сказати, що ми зробили по типу ідентифікаційний код SIN number, ми зробили медичну страховку, ми зробили проїзний на серпень місяць, і ми навіть встигли вчора поміняти мої водійські права українські на канадські права. Також їх потрібно чекати на протязі 2 тижнів. Ці нові права. В'язання з собою я, якщо чесно, не так то й багато взяла, тому що місця в сумках не вистачало. І був варіант або чоловікове взуття, або мої нитки. Тому прийшлось мені переполовинити те, що в мене є. Бажання поки в'язати, не скажу, що сильно в мене є бажання в'язати, хоча я тут дістала одну пасму, яка мені попалася під руку, знаєте, тому що, як сказати, ми живемо в тимчасовому цьому будинку, всі наші чемодани, вони всі зложені, нічого ми його не розбирали, не розкладали, буквально дістали те, що змогли знайти, там декілька речей, щоб носити зараз, щоб можна було там носити і випрати. В будинку зрозуміло, що зараз все є, є всі зручності і всі засоби, не знаю, там гігієни, що нам потрібні, все є. Тому наші чемодани всі, можна сказати, складені. Ось це, що мені попало під руку, це я знайшла, де в мене були набір мій спиць і ось ця пасма. Але ще я не починала. Ще, кажу чесно, не було бажання. За тиждень ми і так багато зробили всяких таких, бумажної такої роботи. Осталося тепер справа за роботою і за житлом, можна так сказати. Чоловіку моєму, на жаль, так не пощастило просто обміняти свої права на, турецькі права на канадські. Йому потрібно здавати екзамен, то він зараз до нього готується, до цього екзамена. Я водій такий собі, знаєте, а чоловік мій водій хороший, тому краще б, звісно, його права обміняли без здачі екзамена, а мені можна там... мені добре, звісно, що мені їх поміняли, тому що мені тепер треба не боятися водити і можна помаленьку починати. Що ще? Наші перші враження скажу. Поки ми, знаєте, на хвилі ейфорії. Нам подобається. Подобаються ці райони такі з приватними будиночками. Я вам сьогодні трішки познімала, погуляли ми, познімали я вам, як приблизно виглядає Канада. Вчора ми були в даунтаун, в центрі міста. В центрі міста, звісно, не так мені красиво, як на околицях, як ці приватні будиночки. Але ми очікували набагато гіршого. Я вже там трішки розказувала. Шкода, що я тільки не познімала вчора нічого з цього даунтауну. Сьогодні я, до речі, познімала вам
в одному магазинчику ціни на ручну роботу. Там, якщо захочете, якщо додивитеся, трішки мене шокували ціни на шкарпетки, те, що мені найбільше цікавило мене. Я думаю, за скільки ж можна продати, наприклад, в'язані шкарпетки? Якщо ви додивитеся, поділитеся, що ви думаєте на цей рахунок, тому що там були така дрібідень зв'язана за такі самі гроші, і шкарпетки, знаєте, що мені в порівняння навіть не спадає, да? Те, що там якогось грибочка маленького можна зв'язати, я не знаю за скільки, за годину нехай. І те, що шкарпетки, я навіть не впевнена, що я пару шкарпеток могла би зв'язати за день, можливо, не завжди, і можна встигнути, дивлячись, яка пряжа товщиною і які спиці, не завжди за день можна зв'язати шкарпетки. Тому подивіться, поділіться, що ви думаєте на рахунок цього. Не знаю. Можливо, наша ейфорія скоро пройде, якщо ми не знайдемо роботу і житло. Про роботу це я говорю більше для свого чоловіка, тому що не все складається, не все склалось так, як гадалось. На рахунок мене, що я можу сказати? Що за 3 дні до вильоту в Канаду я мила балкон. У мене отак роз'їхались ноги, як хруснуло коліно. І я не знаю, я дуже сподіваюся, що там нічого не розірвалося, просто тільки розтягнулося. Тому що в той вечір коліно починало боліти все більше і більше, і перед поїздкою ти не знаєш, що очікувати від цього коліна, від цієї болі. Тому ми в 2 години ночі ми поїхали в лікарню, щоб мені, не знаю, подивилися якось це коліно, щось там помацали, пощупали, щось сказали, чого очікувати нам перед поїздкою. Нам зробили рентген, мені зробили рентген, сказали, що перелому немає, але для того, щоб подивитися більш якісно, має пройти мінімум хоча б 5 днів для того, щоб зробити ніби як МРТ, тому що по-свіжому не можна там щось роздивитися. Я не знаю, як працює ця МРТ, не знаю, система, нам сказали, що зразу МРТ робити не можна, потрібно хоча б через 5 днів. А через 5 днів зрозуміло, що ми вже через 3 дня ми вже летіли в Канаду. Прилетіли ми сюди, я, звісно, і ходити толком не можу, а ходити треба багато. Справи ці всякі бумажні потрібно вирішувати, і дуже нам пощастило, що тут був власник цього будинку. Зараз його немає, він тут постійно не проживає, він проживає в іншому місці, але в той момент, коли ми приїхали, він ще декілька днів був в цьому будинку. Тут живе його син і його невістка з дитиною, а він живе в іншому місці. Але він нам дуже люб'язно допоміг, повозив нас на машині в ці різні міста, тому що без машини тут робити, нема що, я не знаю, без машини дуже важко. Без машини ми б це вирішували, дівчата, не один, напевно, місяць. Або, можливо, нехай місяць ми б вирішували, тому що там, щоб зробити ту довідку, треба поїхати там в банк, а щоб зробити в банк, треба поїхати там в одне місце. Це все, займає, це все немало часу. Я кажу, нам пощастило, що нам допоміг цей власник, і тим більше, що в мене це коліно так боліло, і зараз болить, але воно кожен день якось болить по-різному. Вже набагато краще, я вже набагато більше можу пройти і ходити. Я вже не так кульгаю, бо то, як сказати, коли болить коліно, більше нагрузка йде на... У мене болить ліве коліно, більше нагрузка йшла на праву ногу, почало боліти в бедрі щось. Я думаю, боже, вже щось, ще й з бедрі вже щось болить з іншої сторони. І п'ятка болить сильно на правій нозі. Знаєте, я як кривенька качечка приїхала сюди просто в такому не дуже доброму стані перед такою важливою поїздкою, але нічого, помаленьку воно проходить. Перші дні ми ще звикали до переміни часових поясів.
Я тут думала така, ой, та що там, ми зараз одну нічку не поспимо, помучаємося, ну зато перетерпимо і вже ляжемо спати якби з канадцями разом і проснемося нормально. Ну, воно, знаєте, це я така хитра, а організм то не обдуриш. Тому що, як би ми не старалися підстроїтися під, наприклад, канадців, хоча ми лягали спати, ніби старалися чим попізніше, щоб дотягнути до цього часу і лягати спати разом з канадцями, все рівно ми просиналися в 3-4 години ночі і спати нам вже не хотілося. Ми до ранку клацали на телефонах, потім знову трішки засинали і, знаєте, воно таке було не дуже. Декілька днів все рівно воно займає на те, щоб організм перелаштувався на зміну поясів. Так, що ще сказати? Не знаю, можливо, якісь будуть питання у вас, то пишіть під постом. Поки на цьому все. Кажу, поки натхнення навіть не... Пряжу я достала, бо ніби і натхнення вже було, але кожен день кудись ми йдемо. Щось ми намагаємося, як сказати, здобути собі якусь їжу, якісь продукти, тому що магазини далеко, ми не знаємо, що там продається, приїжджаєш, там чогось немає, десь треба їхати в якісь інші магазини, знаєте, система ще в нас не налагоджена, тому кожен день займає в якихось пошуках то їжі, то якихось цих сервісів, документи якісь робити. Тиждень був весь загружений. І не знаю, знаєте, це хвилювання від того, що якось і житло потрібно знайти, і роботу потрібно знайти, і тут оце коліно мені болить. То через ці всякі хвилювання, переживання навіть немає, ну, сильно бажання, знаєте, в'язати. Мені вже хочеться, щоб вже все якось наладилося, все стало на свої місця, щоб ми знали, де ми живемо, що ми робимо, якийсь свій добробут тут трішки налагодили, тоді можна розслабитися і починати в'язати. Але пряжу я дістала, можливо, будуть якісь дні, і я почну ще свої якісь шкарпетки. Ще в мене була ідея виставити свої шкарпетки, які я нав'язала їх собі, виставити на Etsy. Але я така жадіна, дівчата, ну я не можу. Просто, знаєте, вони мені так подобаються, те, що я в'яжу, що, по-перше, ну за таку ціну, як я побачила сьогодні в магазині, це однозначно, я їх би ніколи в житті не продавала би. Тому що, я кажу, мені краще вже комусь їх подарувати безкоштовно, ніж продати за 3 копійки. Але, наприклад, можна було б спробувати на Etsy щось продати. Поки що я дуже жаднічаю, не можу я поділитися своїми шкарпетками. Можливо, почну щось нове, можливо, в серпні, ми вже зробили ці проїзні з серпня. От я знайшла в інстаграмі там один магазинчик з пряжею, я би туди поїхала і купила би в Канаді канадську пряжу, і, можливо, з неї би зв'язала би щось на продаж, якісь шкарпетки. Але з тої пряжі, що я привезла, знаєте, мені тільки хочеться собі в'язати. Да? От, наприклад, цю пряжу мені дарувала Аня, 100% меринос, і, знаєте, мені би теж хотілося мати собі мериносові шкарпеточки, ще й тим більше зеленого кольору, гарного. Тому побачимо, як воно буде далі. Поки я зробила сьогодні, кажу, підзйомку, ми погуляли трішки по вуличці нашій, якій ми живемо. Я там далі показала такий парк-поляну, і далі ми пішли в торговий центр з чоловіком, тому можете подивитися, якщо вам цікаво. Поки все, тоді приємного перегляду, зустрінемось в наступному відео. Починаємо, виходимо з дому. Всім привіт знову, з вами знову Іра. Так, зараз ми виходимо з дому, в якому ми живемо. Можете потрошку там подивитися, де ми живемо, в якому ми живемо домі. Ой. Хочемо вийти, ми пройтись, прогулятися. І заодно, я не знаю, може треба було першу камеру протерти перед тим. Ждіть на секунду. Так. І заодно хочу показати, якщо мені вийде, де ми живемо, в якому районі.
це наш не постійне поки місце проживання. Просто нам тут подобається, щоб у вас було якісь таке уявлення, як вона виглядає, та Канада. Ми зараз в місті Едмонтон. Так, а камеру переключити, я не знаю, ну-ка. Ні. Ага, добре. Так, ось ми вийшли. Ідемо. Я ще, знаєте, себе так трохи невпевнено тут почуваю, тому що я не знаю, що можна знімати, чи можна знімати, наприклад, там приватні будинки. Якщо люди зрозуміють, що ми знімаємо якісь їхні приватні будинки, чи можуть нам зробити зауваження, я не знаю. Тому, знаєте, якось так ще трошки страшно знімати. В Туреччині я знала, що нема проблем, я знімала все впевнено. Тому, так, ну, ось, наприклад, буду показувати помаленьку так деякі будиночки. Чоловік, до речі, в мене помітив, що кожен з будиночків різний. Хоч вони й такі, знаєте, невеличкі, одноповерхові, максимум там двохповерхові. Але чоловік помітив, що немає однакових будиночків. Всі вони різні. Нам зараз тут дуже подобається ця територія, де ми живемо. Все так гарно, все так спокійно, знаєте, те, що нам хотілося після Стамбула. Але це наш непостійний поки дім. Тут ми до кінця місяця будемо знаходитись. Далі потрібно шукати постійне житло. Але я вам скажу, які можуть бути загвоздки з пошуком житла. Загвоздки можуть бути в тому, що для того, щоб знайти житло, потрібно показувати свою кредитну історію і постійне місце роботи. Так як ми новоприбулі, у нас немає ні кредитної історії і немає ще й роботи, то можуть бути деякі нюанси. Там десь мій чоловік, напевно, потрошку в кадр попадає. Декілька днів, до речі, було місто затягнуте димом, тому що горять ліси і вітром дує, ну, куди вітер, туди й дує цей дим. Так, зараз ми хочемо пройти на такий парк, ну, не знаю, як сказати, невеличкий парк. Я, до речі, ми там вже гуляли і зустріли дуже багато українців, українські хлопці грали там в футбол. Я ділилася в Інстаграм цим відео. Ой, ми прийшли, ми гуляли, побачили, що там хлопці грають в футбол. Чоловік каже, давай підемо подивимося, як хлопці грають. Ми прийшли, сіли. Я чую, ну вони по-українськи говорять. Ну їх там було, я не знаю, там хлопців 20 було. Це так було цікаво, знаєте, бути в Канаді, десь на іншому кінці світу і прийти просто в парк і чути, як українські хлопці грають в футбол. Вчора також ми... покажу вам ще осине гніздо. Я вже, правда, туди 2 рази підходила, вони дуже швидко нападають. Але... Так. Ось таке на дереві я помітила осине гніздо. Дуже гарно воно виглядає, цікаво. Де я зупинилася? Ну, на тому, що ми зустріли українців. Вчора також ми ходили за деякими документами мені. Потім я розкажу, що ми вже зробили. Там чути, як діти пригають на батуті і в басейні плюхкаються, плещуться. То вчора також ми в тому сервісному центрі, я почула, що українці говорили, там також якісь свої питання виясняли. Так, зараз потім ми плануємо йти в торговий центр. То я вам хочу потрошку показати, бо скільки ми вже тут були, 1,5 тижня, я кажу, мені якось було некомфортно знімати і не знаєш, що його можна знімати. Я думаю, що зараз вже, коли я зніму перше відео, то воно буде легше. А до того не хотілося нічого знімати.
Прийшли ми до цього поля. Ой, вейця. Прийшли ми на це поле. Ось там є такі дитячі майданчики. Там, до речі, я теж бачила одного українця. Як я побачила їх? Плакала якась дитина, знаєте, і до неї підійшла інша дитина. Я дивлюсь на цих дітей, ну, українські діти. Я вже так стала акцентувати увагу, щоб почути цей тато, який стояв біля них, ну, якою мовою він говорить. Він якраз говорив по телефону. І я так зрозуміла, що там 4 його дітей було, бо потім всі 4 дітей за ним пішли. І я почула, що він говорить все-таки українською мовою. Тому також я вичистила одного українського чоловіка і українських дітей. Ще був випадок, ми були з чоловіком в торговому центрі, мені там потрібно було дещо запитати. І я дивлюся на одну жінку, ну вона, геть українка. І я думаю, не запитати, чи вона українка чи ні. Все-таки я запитала в неї, звідки ви є, вона каже, з України. Також я вичистила українку в торговому центрі. Дуже цікаво. Я думаю, що багато дуже українців тут. І в магазинчику, я також в інстаграмі я ділилася, що в магазинчику тому продавалися, як сказати, бейси, кашкети з українським тризубом, синьо-жовті. І такі ще продавалися, знаєте, як ніби такі для бейджика ленточки, теж з надписом «Україна». Ось такі величезні, я не знаю як. От бачите, там багато оцих воріт, одні ворота, там другі ворота, там треті ворота. Тут ми бачили, люди гралися, знаєте, цими машинками на пульту. Я все чую щось, жужить і жужить, жужить і жужить. Я думаю, що ж це таке гуде? Потім ми роздивилися, що тут хлопці ганяли машинками. А українські хлопці ось тут грали в футбол. На цих воротах. Там ще є одна дитячий майданчик. Ось така вона Канада. Ніби проста, але така по-простому красива. Вчора ми були, до речі, в даунтаун, ніби як в центрі міста. Ну, центр міста, чесно скажу, такий собі. Є бездомні, безхатьки. І коли тут пахне місто, знаєте, оціми шишками, травами, квітами, от такий, знаєте, концентрований запах трави, то в центрі міста, знаєте, запахи, звісно, зовсім другі. Але не можу сказати, що дуже погано. Я говорила з чоловіком, от які твої враження від цього даунтауна. Він каже, я очікував гіршого. Бачите, тут ще один дитячий майданчик. Чоловік каже, я очікував гіршого. Я кажу, якщо чесно, то я теж очікувала гіршого, але я й не можу сказати, що щось там настільки класне, вау, і якось нас там приємно вразило. Перший раз, оце ми вчора були, зайшли ми в кафе Boston Pizza, поїли там піцу, і мені чоловіку дуже сподобалося. Він сказав, що це була найкраща піца в його житті, тому що, як сказати, знаєте, батьківщина піци, це, напевно, і є десь там Америка. І йому було цікаво оригінальний якийсь смак от піци в самій Америці, в Канаді. Нам сподобалася піца. Ми замовляли розмір L, великий розмір, 1 на 2. Розмір був дійсно дуже великий, і можна було б замовляти і М, тому що ми не то що наїлися, ми переїли трохи. Ось там, бачите, такі, я не знаю, як це би в нас воно називалося? По типу вілли.
Бачите, довгий такий будиночок, в кожного є свої двері, але це по типу приватних будинків. Ну, тільки не окремих, а таких, мені здається, вони тут називаються таунхауси. А як би їх в Україні назвати? Ну, якісь віли, напевно. Котеджне, не знаю, типу містечко. Так, прийшли ми, дівчата, у найбільший торговий центр в Америці. Ну, в Америці це я маю на увазі в Канада, Америка і Мексика. Найбільший торговий центр в Північній Америці. Ну, зараз будемо гуляти, бачити, як воно буде. Один ще раз? Gidiyor muyuz oraya? Так, зараз ми покажемо, там є одне таке красиве дуже місце. Йдемо ми зараз туди. Карина? Можете заодно на людей подивитись, якщо вам цікаво. Багато індусів. Ой. До речі, ми коли гуляли ще там по території, де парк, куди ми йшли в парк, то ми зустріли аж одну людину на вулиці. Бачите, в торговому центрі ніби і люди є, а на вулиці просто абсолютно нікого немає. Дуже рідко якусь людину-дві можна зустріти. Я думаю, що це пов'язано з тим, що у кожного є машина, тому що без машини тут дуже важко жити. Всі магазини на великій відстані один від одного, і по карті ти дивишся, ніби це дуже близько від тебе. Наприклад, може бути там торговий центр, лікарня і магазин, куди тобі треба йти. А коли ти вводиш це на карті пішком, це буде 40 хвилин, 50 хвилин, 60 хвилин. Хоча на карті, здається, ніби це дуже близько. Тому на вулиці майже і людей не зустрінеш. H&M, чи як його там назвати по-американськи. Ну, мабуть, H&M. Ось тут зараз ми вам покажемо таку одну красиву локацію. Я не можу навіть сказати, що цей торговий центр дуже сильно чимось так впечатлив. Да, ось це місце дуже гарно виглядає. І зараз вам покажемо ще зону, як сказати, аквапарку. Ось тут дуже гарне місце. Тут така водичка, можна плавати на цих катамаранах, лебедях. Місточок. Місточок, і там трошки погано видно, є корабль. Зараз підійдемо ближче. Зараз назнімаю знов. Відео не про що буде на годину. Але, чесно скажу, мої враження, ніби і немає тут нічого такого грандіозного у цьому торговому центрі, крім цього корабля. Ну, звісно, корабль вражає. Ось тут ще зараз покажемо, трішки зайду туди. Мусульманок, до речі, багато є. Я переживала, що я буду дуже якось виділятися. Ні, дуже багато мусульманок є. І ми вже навіть і в торговому центрі познайомилися з сім'єю також з Туреччини. Так, якась тут зона така відділена. Я тільки що, до речі, помітила морський цей котик. І там ніби як клітка. Можливо, тут ще проходять якісь шоу для морських котиків. Да. І от такі ніби, боже, як це ж його назвати? Ну,
назвемо його сцена, забула слово. Так, правильно я думала. Ось вони там є в клітці, там вони кричать. Кричать, не знаю, чи чути. Ну, чути, щось такий звук. Угу. Так, йдемо поближче до корабля. Пройдемо по кругу і підемо дивитися на аквапарк. Так, магазин Makers. А я в такому магазині не була. Я його навіть і не помічала. Я тут з вами зараз поки погуляю, то ще нові місця собі помічу. Я думаю, що продаються вже готові товари. Готові товари, різне по типу кераміка. Угу. Пряжі не помітила. Так, покажу вам зверху донизу. Настоящий, величезний, здоровенний, як ніби піратський корабль. Повністю в торговому центрі. Як ніби з фільму. Я не знаю, можливо, тут і якісь би фільми знімали. Пірати Карибського моря. Дуже гарно. Ось якраз ми живемо біля цього торгового центру поки. Де там? Отам я. Ось цей корабль, звісно, вражає. Тут ще, до речі, таке непогане місце. Йдемо ще туди, пройдемося. Let's go here. Така тут теж архітектура є гарненька. Знизу якийсь є такий дитячий розважальний центр. Є, до речі, ще тут ніби зона, як сказати, як ніби не аквапарку, а лунапарку. Там якісь американські гірки, там якісь... Так, телефон вирішив, що дуже багато я вже назнімала і вирішив мені обрізати відео. А я вам показувала, тут пару хвилин розпиналася, показувала, що тут грають діти в гольф. Якась така зона, знаєте, розважальна. І є ще тут по типу лунапарка, тому що там я бачила такі американські гірки і, як сказати його, ну така качелька, каруселька, яка по кругу крутиться. Якісь там були ще інші, просто для мене це така ніби дитяча зона, ми туди чесно і не дуже заходили. Тому я думаю, що цей торговий центр великий через те, що в ньому багато таких великих розважальних територій, великої розважальної території. Так, тепер можна йти вже до аквапарку, покажемо ще аквапарк. Дивіться, який стенд великий для Лего. Здоровенні ці фігурки просто з Лего виготовлені. І знизу я бачу також здоровенний магазин, напевно, одне Лего.
Ой, ще є також те, що ми не бачили. Я не знаю, що це. Можливо, кіно. Мені здається, що там може бути кіно. А, так, чоловік каже, що там також кіно. Так, показую вам ще причал піратський. Там, бачите, пірати лізуть. А там сам Джек Горобець. Так, ідемо. Ще ми не дійшли до аквапарку. Так, підходимо вже там, де видно собачку, там, де видно аквапарк. Дивіться, як виглядає аквапарк. Бачите, ганяють такі штучні хвилі. І виглядає так, ніби справжнє море. Діти пригають на хвилях, там якісь лежаки, бачите, і ці гірки. Там також спускаються. Ось такий аквапарк. Чоловік мені знімав у відео, казав, я бачив, тут купаються мусульманки, так що ми можемо теж прийти сюди. Ось так. Так, ось такий аквапарк. Ще, до речі, я бачила рекламу за солодощі тісто, що це український магазин, і ми його ще на случай випадково побачили в торговому центрі, що продають дівчата, макарунці і тістечка. Дуже класні, вкусні тістечка. І каву роблять. Треба буде сюди якось прийти. Зараз ми хочемо в той мейкер зайти, подивитися. Я добре роздивлюся, що там, а потім ще, можливо, сюди заглянемо. Так, зніму вам ще трошки в цьому магазині, що я побачила. Ось така бджілка з плюшевої пряжі, $14. Потім, я не знаю, що це таке. Це якийсь, як той, знаєте, морський коник, якийсь таке, щось інше, коротше, не знаю, якийсь $15. Черепашка гарненька, маленька така, $16. Так, грибочок. Так, грибочок, що тут у нас? $14. Якийсь такий пінгвинчик, циплятко, $14. Жаба, $12. Це те, що я побачила поки зв'язаного. А ще такі сумочки-полунички милі, $85. Ось така ще розова полуничка, $85. Зірочка, $85. Така сумочка, $95. $70. Заколочки
$20. Є ще щось ще. $80 теж така сумочка. І ця, думаю, також $80. Не можу перевернути однією рукою. Так, не знаю, що це таке. Якийсь грибочок. $20. Не знаю, для чого це. Може, для ключа? Не знаю. Сердечко, брілочок, $18. А, ось тут ще, бачите, є панамки. Панамка $60. Маленький якийсь мішочок. $25. Вам погано видно, але я вам кажу ціну. $28 огірок. Ой, не можу, огірок смішний такий. Ви знайшли туалет. Найбільший торговий центр в Америці, а туалет, я не знаю, куди треба було йти, щоб його ледве знайти. Не так, як в турецьких торгових центрах. Туалети на кожному повороті. Бачите, каток. Каток тут також є. Катаються діти на катку. Можливо, тут якісь ці хокейні, бо бачу, ворота є. Я думаю, що якісь хокейні тут турніри проводять. Замовляють, можливо, на якусь певну годину і грають. Так, остання наша станція на сьогодні – це продуктовий магазин. До речі, на весь торговий центр, дівчата, тільки один торговий магазин. І той китайський. І, знаєте, тут є такі дивні продукти, що навіть і не знаю, що воно таке, як його їсти. Бо ми прийшли то по помідори і по огірки. А лирності це? А є якісь тут яйця мариновані. Ну, чудо-юдо, всяка китайська їжа, дівчата. Я китайську їжу ніколи не їла. Я знаю, що деякі дуже люблять китайську їжу. Якби, може, я її десь їла і хоча б знала, що воно таке, то, можливо, б і я щось купувала би з китайського. Но, на жаль, я нічого не знаю.
От навіть багато фруктів, я не знаю, таких якихось. О, ось таке я бачила в інтернеті, дівчина розказувала, як його потрібно вибирати. Що кінчик має бути не коричневий, а зелений. Я не знаю, яке воно на смак. Ну, оце тут цей дракон фрукт, то я з'їла, хоч знаю. Так, ой, це не огірочки. Я думала, що це огірочки. Це бамія. Бамія також. Бамія дуже популярна в Туреччині. Я її їла аж один раз, буквально перед від'їздом. Свекруха приготувала її. І я скуштувала цю бамію. Нормально, нічого специфічного. О, я побачила кукурузку. Я би з'їла кукурузки зараз, якщо вона не дуже дорога. $3. $3 кукурузка. Значить, одна кукурузника $1. Зараз запитаю в чоловіка, чи він не хоче кукурузки. Так, кукурузу ми вибрали. Капустинка в нас також вдома є. Що нам тут сподобалося? Чоловіку, мама, тут сподобався сир. Сир похожий на нашу українську, знаєте, такий був сир-ковбаска, по типу, як ніби копчений сир. Кукурузу ще тут знайшли. Ага. Тут ще ми теж знайшли, така сама ціна. Ну, ми вже візьмемо, хай буде почищена, запакована. Там така сама ціна. І масло. Масло мені теж сподобалося. Масло не чорнить, не коптить. Мені сподобалось. Масло китайське. Може, воно не китайське, але продається в китайському магазині. Магазин називається T&T. Багато їдять всяких напівфабрикатів. Ну, це то не напівфабрикати, це якісь морепродукти, але в загальному. Я ще хотіла собі купити якийсь крем, знаєте, якийсь такий відбілюючий по типу. Але я тут не дуже розумію. І консультантів немає, щоб когось запитати. Подивимо. Чоловік хоче, щоб я вам показала живу рибу, там краби всякі плавають. Немає нікого на кремах, щоб запитати. Ну що, я тут не розумію по-китайськи, що воно пише. Море всього і я не понімаю. Так, ну йду вам показувати рибу живу, крабів. Якихось ракушок. Ракушки на будь-який смак. Риба. А тут ще лобстери. Там далі риба. Ми все в пошуках огірка. Огірка ми не знайшли. Щось є таке. Ну, щось є таке, я навіть не знаю, що воно таке. Не то огірок, не то кабачок, не то кактус. Знайшла здоровенні огірки, ну що зробити, так і буде. Будемо їсти такі, бо інших нема. Таке я теж не їла ніколи ще. Що воно таке, є папая. Сік тільки пила з папаї. А чи воно схоже, чи не схоже? Так, знайшла, ну хай будуть такі огірки. А ось це, наприклад, подивіться, що воно таке. Навіть будемо штани. Отаке я навіть не знаю, що воно таке, як його їсти. Ой, що це в мене? Боже, куди ти крутиш? Ага. Так, поки що так. Це просто, я не можу, дивіться, якийсь бамбук. Як його готувати, як його їсти? Якісь
корінь ще з ним, не знаю. Ну просто, ну це взагалі. Що їдять ті китайці? Що це таке біле? Дівчата, мені цікаво, хтось з вас от є якісь такі любителі якоїсь такої китайської кухні, чи якої, я не знаю, японської? Бо я, наприклад, нічого не знаю. Ось покажу, який сир подобається моєму чоловіку. Ось такий сир. Кажу, як плавлена костічка. Ну, не знаю, мені він такий смак дешевого плавленого сиру, але чоловіку подобається. А масло ось таке. Напевно, це звичайне якесь канадське масло. Не фокусується телефон. Ну, мені воно сподобалося, це масло. Так, поки так. Хотіли ми якось тут купити вермишель, макарони. Не знайшли. Не знайшли макарон, тут якісь такі китайські макарони. Тому ми макарони шукали в іншому магазині. Хочу купити якийсь хліб, але не такий, як ми купуємо, бо він мені не дуже той смачний. Вибрали ми якісь такі булочки з такою, не знаю, баришньою. Так, тому що чоловік також каже, що йому вже той хліб, що ми купляємо, надоїв. Ну, знаєте, не знаю, китайці так собі по випіканню хліба, але іншого нема. Тут ще популярна така по типу мівіни. Я бачила, що власники нашого будинку. Ми закінчили вже з покупками в китайському магазині, вже будемо йти додому. Тому дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Дивіться, які кашкетики продаються в канадському магазині. Прийшли ми з чоловіком в Канаді в парк. Тут якісь хлопці в футбол грають, ми присіли подивитися, а вони по-українськи говорять. Не знаю, дехто по-російськи. Це просто взагалі, як вдома ніби сидиш в селі, дивишся футбол.